Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грибанчук і наразі говоримо про таке. На Дніпропетровщині збільшилася кількість випадків отруєння продуктами горіння та складних опіків у дітей. Тож сьогодні в наших гостях Сергій Єгоров, завідувач відділення анестезіології та інтенсивної терапії однієї з лікарень Дніпропетровщини, та Тамара Райцева, завідувачка відділення гіпербаричної оксигенації однієї з обласних лікарень Дніпра. Вітаю вас. Добрий день. Ну що ж, розкажіть, будь ласка, як власне в нашій області збільшилася кількість випадків продуктами отруєння, так, горіння та складних опіків у дітей? Сергію, з вас почнемо. Добре, ну я скажу, що стосується опіків у дітей. Ми проаналізували статистику 10 місяців минулого року та 10 місяців поточного року. Збільшення кількості опіків ми не спостерігаємо у дітей. Проте змінились характер опіків. Тобто опіки бувають термічні опіки декількох типів. Перше – це контактні опіки, коли шкірою торкаються до дуже гарячих предметів. Є опіки окропом, гарячою водою, і опіки полум'ям. І в нас зменшилась частка опіків окропом і значно збільшилась та частка, коли дітки надходять із термічними опіками полум'ям. Тобто це, ймовірно, пов'язано з тим, що під час обогріву приміщень родичі, на жаль, не завжди дотримуються правил безпеки та може спалахнути пожежа. Зрозуміло. Пані Тамаро, хочеться від вас почути, власне, щодо випадків отруєння саме продуктами горіння. Так, це правда. Кількість отруєнь чадним газом дуже і продуктами горіння практично за 10 місяців. В 21-му році це було 33 дитини. А в цьому році за 10 місяців це вже 56 дітей, тобто в два рази. І чадний газ, він дуже такий підступний, він не має запаху, не має барви, і тому це дуже такі важкі, складні господі, стани у дітей. Це правда. А з чим ви особисто як медик пов'язуєте, на жаль, таку статистику? З енергетичною кризою. Зараз почали купляють альтернативні прилади, генератори, і у нас вже є приклади, коли генератори ставлять у приміщеннях, чого не можна робити, і маємо те, що маємо. Ну, всі випадки і отруєння чадним газом, і опіки, ті, що до нас надходять, абсолютно переважна їх більшість, вона завжди пов'язана з недотриманням правил безпеки, поводження. Пожежної саме безпеки. Так, цим обладнанням. Власне, пане Сергію, знову з вас почнемо. Щодо того, в якому стані в лікарню потрапляють діти, щодо вашого відділення? Опіки, вони завжди доволі тяжкі. У дітей, якщо опіком уражено більше 10% тіла, цей опік для дитини вже вважається критичним. І не медичні, ну, люди без медичного... Без медичних знань вони вважають, що опік він лише окремлюється ураженням шкіри. Це не так. Дитина або дорослий, вони входять у так звану опікову хворобу, тобто на першому етапі велика кількість токсинів з печеною. Омертвілої шкіри попадають до організму і підтримують дуже важку інтоксикацію. Це високі лихоманки, можливо ураження легень, нирок. Потім, якщо дуже критичний опік, може приєднатися інфекційний процес, тобто шкіра ще й бар'єрну функцію втрачає і захист від мікроорганізмів. І це завжди дуже, дуже велика проблема. Ці діти потребують дуже значних ресурсів для їх лікування, і чим більше площа опіку, тим, звісно, значно важчий стан дитини.
як при надходженні, так і навпродовж цього лікування. От з якими ще опіками, так що до у висотковому відношенні до вас поступають діти? Чи буває це більше 10 і скільки було максимум? Так, найважчі опіки – це опіки полум'ям, тому що уражаються, окрім шкіри, ще підшкірна клітковина, тобто дуже глибокий процент ураження. Максимальні опіки, що до нас надходили, це біля 60-70% ураження тіла. В нас у лікарні є дуже гарна база, тобто нам вдається лікувати та рятувати таких дітей. Проте це дуже-дуже тривалий процес. Чи були випадки, коли не змогли лікарі врятувати дитину? В неї було, звісно, дуже такі випадки теж є. Якщо говорити за цей рік? За цей рік? Ну, в нашій лікарні не було. На щастя. Дякую вам. Пані Тамаро, розкажіть, в якому стані до вас потрапляють у відділення діти від отруєння чадним газом? Так, стан буває різний, він може бути легкий, але в основному до нас вони вже приїжджають у середньому або важкому стані. І метод гіпербаричної оксигенації, він являється абсолютним для лікування якраз отруєння чадного газу. Давайте нагадаємо глядачам, що це за метод. Так, це метод лікування під підвищеним тиском вище атмосферного на 1-2 атмосфери. Це барокамера, в яку кладеться пацієнт, подається 100% кисень під тиском. І дитина дихає цим кислородом під тиском. Ми бачимо, як краще стає дитині, і проходить головний біль, і запаморочення, якщо воно було, проходить, і задишка проходить. Їм стає краще зразу. Чому? Тому що ми деблокуємо карбоксигемоглобін, який образується при отруєнні чадним газом. І він блокує доставку кислорода до тканин, до органів. І в першу частину це головний мозок. Тому дуже ефективний метод, і відділення воно унікальне. Тому що таке велике відділення для діток, воно майже єдине в Україні. Тому ми допомагаємо всім, хто до нас приїжджає. Наскільки тяжкими бувають випадки от саме привозки? Бувають дуже важкими. Ну, в цьому році, слава Богу, ніхто не помер. На щастя, бо в нас золоті лікарі з золотими руками, з золотими знаннями, за це безмежно вдячні. Але хотілося ще запитати, от як батькам зрозуміти, ну це більше питання стосується вас, пані Тамаро, є якісь попередні перші симптоми, можливо, ледь помітні отруєння дитини чадним газом? Так, так. Це з'являється млявість, в'ялість, сонливість, нудота, блювота, біль у скринях, головний біль опоясуючий. Діти не можуть поняти, що з ними. Вони йдуть до батьків і розказують, що щось не так. Щось не так. Можуть бути біль у м'язах і так далі. Ну, тобто це такі маркери, які свідчать про те, що терміново треба їхати до лікарні. Можна так трошки узагальнити. Якщо у вас є пічне опалення, або у вас робить генератор вдома, і щось не так із дітьми, або ви себе погано почуваєте, то відразу ви повинні відкрити вікна, провітрити та задумитися, можливо, у вас дуже погана вентиляція та у вас настає отруєння чадним газом. Так. Повинна бути настороженість в усіх, де є такі види опалення.
Справді, наразі є така проблема, що поки є можливість, поки є, наприклад, світло, всі відразу максимально роблять оселю теплішою, топлять, вмикають всі прибори, які можна, так. Бо потім може тепла не бути. Хто знає, що може статися. В зв'язку з цим, от в приміщенні, як я розумію, дуже не вистачає свіжого повітря. Тож кілька слів про важливість саме свіжого повітря для людини. Ну, якщо ми використовуємо електричні прибори, звісно, там нема продуктів горіння, тому отруєння чинним газом неможливо при використанні електроприборів. Проте, якщо їх достатньо багато вімкнути, може перевантаження бути системи електричної та може бути пожежа. Тут настороженість. А отруєння чинним газом – це виключно необхідний якісь продукти, що горять. Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, яку методику застосовують так у вашому відділенні щодо лікування дітей? І чи наскільки ця методика унікальна, або ж вона класично застосовується всюди в цьому? Ну, якщо ми будемо казати про отруєння чинним газом, звісно, основний антидот – це є кисень. І тому гіпербарична оксигенація – це єдиний метод лікування дітей з отруєнням чинним газом. І якщо б в нас не було гіпербарічної оксигенації, наших барофізіологів, то, можливо, б ефективні методи лікування були б нам недоступні. Відносно опіків – це, я вважаю, найважча така категорія наших пацієнтів. Тут робота проводиться не однією людиною, не одним лікарем. Дуже довго діти знаходяться у відділеннях інтенсивної терапії в реанімаціях. Ми дуже активно залучаємо мультидисциплінарну команду, тобто нам необхідні обов'язково хірурги, які у перші дні проводять виділення цих мертвих тканин для того, щоб не підсилилася інтоксикація у опікових хворих. Потім проводиться пересадка та трансплантація шкіри для того, щоб закрити дефекти. І наприкінці дуже велика робота очікує на наших реабілітологів, тому що після опіків є велика ймовірність інвалідізації для того, щоб її зменшити. Окрім того, щоб просто спасти дитину, спасти її життя, необхідно ще повернути її повноцінно до соціального життя. Тому це дуже велика робота, дуже кропітка і дуже довга. Рятувати життя людини наразі стало медикам складніше, адже в Україні війна, більш того, ми маємо і системні, і теменові, і аварійні відключення внаслідок агресії Російської Федерації. Тож, пане Сергію, розкажіть, як тримається лікарня ваша в режимі таких відключень електроенергії? Так, сказати, що складнощі нема, звісно, я не можу. Проте цілий ряд організаційних питань у нашій лікарні було впроваджено, тому ми доволі гарно перенесли ці локдауни тривалі, які були. Тобто ми справилися. Було важко. Пані Тамаро, вам слово щодо... Ми також справилися. На щастя, ми маємо кисень, яким ми лічимо діток. Маємо електроенергію, тому поки все в порядку. Дуже радіємо, що лікарі та медики підготувалися і готові надалі робити свою справу. І ще раз вам за це подяка. І подяка за спілкування сьогодні в прес-центрі відкритого. Дякую. Я нагадую, що ми сьогодні спілкувалися з Сергієм Єгоровим, завідувачем відділення анестезіології та інтенсивної терапії однієї з обласних дитячих лікарень Дніпропетровщини та Тамарою Райцевою, завідувачкою відділення гіпербаричної оксигенації однієї з дитячих обласних лікарень на Дніпропетровщині. З вами була Анна Гробовчук. Дякую, що нас дивилися. А зараз перемикаємося на національний марафон «Єдині новини».